Доброго дня! Сьогодні я з вами, щоб допомогти вам краще підготуватися до незалежного мультидисциплінарного тестування з української мови, і темою нашого сьогоднішнього уроку є дієприслівник. Нагадаю вам, що дієприслівник це особлива незмінювана форма дієслова, що називає додаткову дію або стан і відповідає на питання. Що роблячи, що зробивши, наприклад, готуючи, відповівши. Дєприслівник має граматичні ознаки дієслова та прислівника. Звернімо увагу на дієслівні ознаки. Перше, це вид, доконаний, що зробивши, суфікси шивши, наприклад, прибігши, побачивши. І недоконаний, що роблячи. І тут е, в суфікси учіюче для, для першої дії відміни, наприклад, танцюючи, і ачияче для другої дії відміни, наприклад, кричачи. Друга ознака це залежні слова, наприклад, залишивши речі в гардеробі. Прислівниковими ознаками дієприслівника є незмінюваність. А також синтаксична роль обставини в реченні. Розглянемо питання, які будуть репрезентовані на тестуванні. Ну, передусім це можуть бути питання, які перевіряють знання частин мови, зокрема дієприслівників. І формулювання питань може бути таке: дієприслівниками є всі слова в рядку, і ви повинні вибрати такий рядочок. Увага! Найлегше сплутати дієприслівник із дієприкметником. Не треба плутати дієприслівники з дієприкметниками в називному відмінку множини. Запам'ятайте, що дієприкметники мають закінчення і відповідають на питання які. А у дієприслівникових суфіксах завжди пишеться и. Наприклад, сяючи вогні сяючи дієприкметник і сяючи вогнями дієприслівник. Інший вид формулювання. дієприслівники є в кожному реченні, окрім, можуть бути ще формулювання такі: Одиничний дієприслівник ужито в реченні. Ну, наприклад, раділи люди встаючі. Встаючі – це є якраз одиничний дієприслівник. Скільки у, у тексті дієприслівників? Будьте уважні, готові рахувати. Може бути питання такого типу: установіть відповідність між формами дієслова є наведеними прикладами. І тут можуть бути репрезентовані такі форми дієслова. Інфінітив, наприклад, тут виготовляти, особова форма виготовляють, дієприкметник виготовлений і дієприслівник виготовляючи. Одна форма може бути зайва. Другий тип питань це питання, що перевіряють знання видів дієприслівників. Дієприслівники недоконаного виду можна утворити від обох дієслів рядка. Тут так само задавайте питання і перевіряйте самі себе. Усі дієприслівники недоконаного виду в рядочку. Так само перевіряємо кожну форму, задаємо питання. Формулювання може бути ще й таке. Усі дієприслівники до доконаного виду в рядку такому-то. виконуючи такі завдання, ставте питання до кожного дієприслівника або до кожної форми, яку вам пропонують. Питання третього типу це питання, які перевіряють вміння знаходити дієприслівникові звороти в реченнях. Наприклад, формулювання таке: дієприслівниковий зворот є в реченні. Варіант формулювання може бути такий: немає дієприслівникового звороту в реченні. Тут такі маленькі підказочки. Дієприслівниковий зворот виокремлюється комами і не плутайте дієприслівниковий зворот із дієприкметниковим. Наступний блок питань це питання, які перевіряють знання словотвірних норм української мови. Ідеться передусім про правило утворення дієприслівників від дієслів. І питання може звучати так: за допомогою суфікса чи утворюються дієприслівники обох дієслів рядка. І тут ви так само перевіряєте себе кожен раз. Помилковою є форма дієприслівника в рядку, от приготуючи, наприклад. Наступний блок питань це питання щодо узгодження дії прислівникових зворотів із суб'єктом дії. Таких питань може бути найбільше. Чи, якими варіантами вони можуть бути репрезентовані? Граматично, правильне продовження може бути закінчення, речення. І у вас подана частинка, шматочок того речення, і вам треба знайти логічне завершення, де немає помилок. Ну, наприклад, обираючи стиль одягу, беріть до уваги ваш соціальний статус. Інші варіанти будуть помилковими. Зауважте, що дія, названа дієприслівником, повинна стосуватися в реченні того самого діяча, що і дія названа присудком. Наприклад. Занотовуючи результати експерименту, консультуйтесь з науковим керівником. Купуючи мобільний телефон, ви не забудьте уточнити термін гарантії. І приклади вам, які от неправильні форми, які правильні для того, щоб ви краще орієнтувались. Неправильно виглядаючи у вікно, у мене злетів картуз. Виходить, у нас два діяча. Я виглядав вікно і картуз злетів. Правильно, коли я виглядав у вікно, у мене злетів картуз. Неправильно, наполегливо тренуючись, нас не полишає віра в перемогу. Правильно, якщо ми наполегливо тренуємось, нас не полишає віра в перемогу. Тобто віра в перемогу і ми, які тренуємося. Третій приклад. Побачивши друзів, мене охопила радість. Радість так активна, і я побачив друзів. Коли я побачив друзів, правильна версія, мене охопила радість. Увага! Односкладне безособове речення не може мати дієприслівникового звороту. Неправильно перебуваючи в Парижі, мені хочеться відвідати Лувр. Правильно перебуваючи в Парижі, я хочу відвідати Лувр або коли я буду в Парижі, я хотів би відвідати Лувр. Наступний, наступне формулювання може бути таке: граматично правильне речення утвориться, якщо до фрагменту такого-то, додати, додати таке продовження. Або граматичну помилку допущено в реченні такому-то. Позначте речення, що потребує редагування, неправильно побудоване речення. Увага! Іноді часова неузгодженість допомагає виявити помилковий варіант. Наприклад, хтось кидає жарт, розсмішивши всіх навколо. Хтось кидає зараз, розсмішивши ніби попередні діє. Наступний блок питань це питання, що перевіряють розуміння синтаксичної ролі дієприслівникових зворотів. Не можна замінити дієприслівниковий зворот підрядним обставинним у реченні. І тут е, варіанти. Правильний варіант: тут. Євген Черниш сидів на траві отдалік, спершись під боріддям на руки. Коли він сперся, він сидів отдалік. Получається нонсенс. Ми повинні кожен раз перефразовувати для того, щоб перевірити, чи правильно ми відповіли на це запитання. Наступний блок це питання щодо вживання розділових знаків. Правила такі: дієприслівниковий зворот завжди виділяється комами. А одиничний дієприслівник у реченні теж відокремлюється комами, але в деяких випадках він може не відокремлюватись. які тут правила. Дієприслівниковий зворот, який став фразеологізмом, комами не відокремлюється. Наприклад, зціпивши зуби, вислопивши язика, не при хаті згадуючи, не змигнувши оком, Та їх багато є. І одиничний дієприслівник, який стоїть після присудка і означає спосіб дії, також не відокремлюється комами, якщо він відповідає на питання як. Види формулювань питань. Позначте речення, в якому одиничний дієприслівник потрібно відокремити комою. Зверніть увагу, що тут розділові знаки в реченні абсолютно повністю пропущені. Похитуючись, Соломія підійшла до столу. Похитуючись, кома, соломія підійшла до столу. Інші варіанти, наприклад, от беремо варіант Сі: пряме дерево і вмирає стоячи. Тут твій варіант, коли ми не виділяємо комой одиничний дієприслівник. Які можуть бути ще формулювання? Правильно розставлені розділові знаки в такому то реченні. Або дієприслівник не треба виокремлювати комами в реченні, або треба відокремлювати комами. Будьте готові до різних формулювань запитань. Дякую вам за увагу і ще розичу успіхів на тестуванні.